16-річного Артема Камльова переповнює радість. Щойно його команда вперше завоювала бронзові медалі, а він отримав приз кращого нападника турніру. Згадує, вирішальним у боротьбі став матч із киянами. Впечатлення просто супер. Наша команда показала отличний результат, як я вважаю. Ми зайняли третє призове місце. Вот, самая напряженная игра была последней для нас. Это мы играли с Киевом. Мы в конце матча проиграли в 4 мяча, но все-таки догнали соперника и вышли на серию пенальти, вот, в которой мы держали победу. Запорукою перемоги в поєдинку над досвідченим суперником стали натхнення і молодість, переконаний капітан дніпровського колективу Максим Гончаров. Игра была тяжелая. Играли, потому что у нас команда вообще молодых игроков. У нас самый старший игрок – это 2003 года рождения, а там уже все взрослые, опытные. Ну, как говорится, не всегда опыт побеждает молодость. Главное, чтобы было желание, и тогда всего можно достичь. На финальном этапе команда из Днепра зіграла 5 поединков із суперниками зі Львова, Маріуполя, Харкова та Києва. Вагомий внесок у загальний успіх внесла і тактична стратегія, запевняють тренери. Расписание было составлено так, чтобы люди из-за отсутствия воды более-менее расплавались, мы могли наработать определенные тактические схемы с разными соперниками и использовать это в Киеве. И с Киевом, вернее. И процентов на 80 это удалось. У домашних умовах юні дніпровські ватерполісти готуються за спеціальною програмою. Оскільки рідний басейн поки на карантині, вони відпрацьовують ігрові навички на спортивному майданчику. Наразі команда готується до нових змагань – чемпіонату України серед юнаків 2004 року народження. Він пройде також у Кам'янському 6 по 10 серпня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокофів, Open News, телеканал «Відкритий».